Місто Кам'янське, лікарня номер 9. Саме тут з 17 по 19 грудня провели низку операцій, після чого пацієнти відчули їм зле. Є руководство, всі питання к руководству. Сімом пацієнтам, яким робили операції, вводили один і той самий наркоз. Після нього всі прийшли до тями, але менш ніж за добу відчули слабкість, почалася нудота. У Кам'янській 9-й лікарні запевняють, медичний препарат не прострочений, він зареєстрований в Україні. Все препараты, которые вводились этим больным, они приостановлено их использование, они взяты для исследования. Подобные случаи есть еще в Виннице. Поэтому комиссия, которая создана Министерством здравоохранения, она признала, что в действиях врачей не было нарушения. Всіх постраждалих негайно доправили до обласної лікарні Мечникова у Дніпрі. 41-річну Віту Кісіль врятувати не вдалося, а родичі померлої не на камеру розказують. Вмовляли її не йти на операцію. Та не послухала. Пан Станіслав серед щасливчиків, лікарі його врятували. Каже, не дуже пам'ятає, що саме з ним сталося. Покаранням винних не переймається. Головне, що живий. Сюди перевезли. От тут дуже врачі хороші, мені живі спадали. Я дуже їм благодарен, чесно. Мені більше 100 нет. Що я жив і здоров. От це все. На сьогодні у лікарні Мечникова борються за життя 4 пацієнтів. 2 вже виписали. Всі наслідки, які виникають після таких отравлень, це поліорганна недостатність. Що це таке? Коли почки, печень, серце без лекарств перестають працювати. От іменно з цими симптомами поліорганної недостатності всі ці хворі поступали в лікарню Мечникова. Поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватим загрожує до 5 років тюрми. Розслідування триває. Поліція провела невідкладний обшук, під час якого вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувались під час проведення операцій у цей період. І вони були передані на експертне дослідження до Державної лікарської служби. Обставини інциденту з'ясовує і комісія Міністерства охорони здоров'я України. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».